Дима, ты как любитель украинской классической литературы, наверняка еще со школьных времен, должен помнить пьесу Карпенко-Карова «100 тысяч». Ну, конечно, помню. А какое это имеет отношение к шоу-бизнесу, Вася? Так вот, эта пьеса, оказывается, была написана о конкурсе Евровидения 2015, потому что именно столько, 100 тысяч билетов было продано уже на финал конкурса за первые 20 минут. А ты сомневалась, Васечка, для чего он нужен? А вот Европе необходимо такое зрелище. Но вот кому именно он нужен и что за интриги его ждут, выясняла шоу-мания. До Євробачення 2015 чекати ще 5 місяців. Та пісенний конкурс вже встиг спровокувати галас у пресі. Днями у каси Відня, а саме у цьому місці відбудеться фінал шоу, потрапила перша партія квитків. Чверть заповітних перепусток на свято музики розмили просто з космічною швидкістю. Всього за якихось 20 хвилин. Як жартують європейські журналісти, нарешті Австрія дочекалася. Адже попереднього разу ця країна приймала Євробачення аж 48 років. Тому, як би там не було, а наступна партія квитків вартістю від 14 до 390 євро надійде у продаж тільки у січні. І, мабуть, претендентів з України на них буде не надто багато. Адже, як відомо, у вересні наша країна офіційно повідомила, що через нестабільну фінансову і політичну ситуацію у Євробаченні ми брати участь не будемо. Тим не менш, одна українська співачка на Євробаченні все ж таки з'явиться. Підопічна продюсера Юрія Пальоси Маша Гойя цього року співатиме за Кіпр. Раз уже показує себе, то нужно уже показувати себе на повну катушку. Що ж, подивимося, чим здивує європейську громадськість наша Маша. Закордонна преса нині знову із захватом пише про цьогорічного героя. Тобто героїню. Чи все ж таки героя? Ну, ви зрозуміли. Про неголеного громадянина в жіночій сукні, котрий завдав важких травм свідомості російських глядачів. У вас нет пакетика стюардесса? Я з удовольствием блеванул би зараз. Ну, бред, більше немає Євровидіння. Тож, надто вразливим радимо запастися відповідними пакетиками. Справа в тому, що Томас Кончіта Нойвірт повертається на Євробачення 2015. Коли тебе так мовляють, відмовитись просто неможливо. Ні-ні, співати він не буде. На плечі цьогорічного переможця лягла інша важлива місія. Томас буде брати інтерв'ю у всіх учасників конкурсу. Звісно, у своєму знаменитому жіночому образі. Як Кончіта, я отримую все, що мені потрібно. Знаходжуся у центрі уваги. З іншого боку, є й Том. Однак він надто скромний. Я б навіть сказала, інколи нудний хлопчик. Звісно, інколи я буваю сором'язливим. Однак так трапляється лише тоді, коли я залишаюся наодинці з собою. Тож, поки мене це веселить, я буду залишатися Кончітою. І відмовитись від цього образу планую лише тоді, коли перетворюсь на старого бридкого трансвестита. Брід сівід кобили. Неужелі настільки... Ну, навіть вже не політичний конкурс, він вже якийсь порнографічний конкурс. А от хто поїде на конкурс від Росії, поки що невідомо. Враховуючи, м'яко кажучи, нестандартний зовнішній вигляд цьогорічного переможця, Іван Ургант пропонував відправити на Євробачення когось, хто буде одночасно нагадувати Віру Брежніву та Олександра Реву. Ось це складно, ось це неловко. Обмануть очікування зрителей. Жарти жартами, а російському виконавцеві на цьогорічному конкурсі буде непросто. Як ми пам'ятаємо, в 2014-му після анексії Криму данська публіка буквально освистала сестер Толмачових. Russia, la Russia. Another possible winner of the grand final. Русія з Евровізії з талісмана Філіпа Кіркорова. Добре, подивимось тися в філя. Поехать, когда опаленно снаружи, раскален внутри, и зал тебя ненавидит. Россия, Russian Pinks. Две девочки поехали. Я думаю, дрогнет голос или нет? Ни одного мимо ноты. Это мы виноваты перед Толмачевыми, они не одни перед нами. Девочки занимаются чистым, дистиллированным искусством. Но, конечно, это может сломать любого. Люди кричать тебе, убирайся. А після цього був і збитий Боїнг, і російський підводний човен, який загубився біля берегів Швеції, і російські винищувачі, які неодноразово порушували повітряний простір європейських країн, не кажучи вже про війну на Донбасі. Що ж, виконавцеві із сусідньої держави залишається побажати мужності та витримки. А самі ми поки спокійно підготуємося до повернення на конкурс, де нас цінують. Не вручають таку премію. Мені приємно було, що Україну пам'ятають. Сука, часу пройшло, хлопці. Вже не пам'ятають, хто в минулому році виграв.
Кто? Вот скажите, кто? Дед Пихтон, их вспомните никогда в жизни. Пытать вас будут. Душить за горло. Я не хочу вспоминать, он у меня не душит. А наше выступление было очень мирное, оно было эмоциональное. И самое главное, вот я себе не то, что я там себя хвалю, оно реально было не похоже на других. Нічого. Євробачення. Зачекай до 2016-го. Ми повернемося.